Ми всі бачили щемні кадри визволення з полону наших захисників. Спочатку 31 січня, потім 8 лютого. Тішилися поверненню героїв. Важко навіть уявити почуття їхніх найрідніших, які майже 2 роки чекали своїх із російських катівень живими і ані на хвилину не переставали вірити. Це така буде, знаєте, можливо, і згадка, що він це пережив, і значить і далі все буде добре. В руках Олени подарунок від чоловіка. Хрестик, який для нього став оберегом у полоні. У в'язничному пеклі Микола Горін пробув майже 2 роки. На момент повномасштабного вторгнення їхня родина жила в Маріуполі, де служив Микола. У перші дні прикордонника викликали на роботу, а Олена із 2 дітьми ще місяць ховалася в укриттях від російських бомб. Чоловік передав, щоб ми виїжджали з міста. Наче ти рятуєш дітей, їдеш, а він лишається там. І не знаєш, коли ти його побачиш. Ну, це було жахливо. У березні 22-го зв'язок із коханим обірвався. Що чоловік у полоні, Олена дізналася з відео в мережі. Побачила, як разом із братом, теж прикордонником, виходили з Азовсталі. Лише через півроку це підтвердили і побратими Миколи, яких обміняли першими. Нарешті дочекалася і Олена. Перша зустріч, ну, звичайно, були сльози. Він просив пробачення за те, що я вийшла за нього, за військового. Нині Микола Горін на реабілітації та потім планує вертатись на службу. Мріє звільнити рідний Маріуполь від окупантів. Во. Це наш Діма? Да. А то зараз буде з 2 обніматися. А от він з цими хлопцями. На цих кадрах мати звільненого з полону Дмитра Козакевича бачить сина уперше за 22 місяці. Що нацгвардійця полонили, повідомив сам телефоном. Сказав, що все добре. Я знаю, що ти мене сильно. Ти витримаєш і ти мене дочекаєшся. Відтоді майже 2 роки Інна вдивлялася у кожен список обміну. Нема. Нічого, кажу, буде ще один, все одно він вийде. Я казала, моє сердечко ще, як то кажуть, чувствую, що він живий, здоровий, і він прийде. І ось 31 січня побачила у списках рідне прізвище, а потім дзвінок. Наталем сказав: мам, такий голос, що я не повірила, що це він, бо ну, не його голос. Я кажу: Діма, це ти? Він каже: Муся, да, це я. Майже 2 роки чекала свого батька Анастасія Щеркас. Володимир Руденко на захист країни ставав двічі – у 2014 та 2022 роках. Обидва рази задля цього повертався з-за кордону, де працював. Настя упізнала батька на відео полонених на російському телеграм-каналі, а за півроку отримала від нього першу звістку. Я там ридала над цим листом. В листі пише: «Здравствуй, любимая доченька». Звичайно, російською, бо іншою там не можна. А потім про її батька розповідали й побратими, звільнені з російських тюрем під час обмінів. Що він там займається спортом, що він усіх хлопців підтримує, що він дуже налаштований боротися і повертатися додому. І ось 31 січня Анастасія отримала від координаційного штабу довгоочікуване повідомлення: батько знову в Україні. З дивану підстрибнула, закричала, кажу: діти, діда поміняли. Все, ми почали плакати, потім сміятися. Потім помчала у шпиталь обійняти батька. Із Володимиром нам вдалося поговорити телефоном. Нині він на реабілітації. Розповідати про полон відмовився. Каже, не хоче травмувати тих, хто й досі чекає рідних. Намагається менше згадувати жах російських в'язниць і більше думати про майбутнє. Перемога, мир, закінчення війни. Ольга Косенко, Олександр Стасишин, Вікторія Гетьман. Ми - Україна. Марафон. Єдині новини.